На футбольний турнір до Миколаєва приїхала Юлія з сином. Говорить, хлопець грає за херсонську команду. З Олександром ми знайомі дуже давно. Саме з ним ми їздили до міста Бучі грати на турнірі «Міст героїв», де також був Миколаїв, який взяв першість, а Херсон посів друге місце. І після того ми з Олександром домовилися, що класно було б ще провести декілька таких турнірів. Тому що більшість діток з херсонської команди пережили всю окупацію, постійно знаходяться під обстрілами. Це дуже важливо, тому що тут його друзі, ті, з ким він вчився в одній школі, в одному класі. Хлопці досі спілкуються, це такий, знаєте, зв'язок, тому що футбол, він надзвичайно об'єднує. Тренер гравців херсонської команди Олександр розповідає, діти зраділи, дізнавшись про турнір. В першу чергу це діти, які зі мною пережили всю окупацію. От, завдяки цьому круглому м'ячу ми відволікли дуже багато дітей. Також їх батьків. Діти дуже підтримали, особливо батьків підтримали. Тобто вони, можна сказати, чекали цього моменту, щоб зібратися усім разом. Важлива гра і для однієї з миколаївських команд, говорить тренер Сергій Позняков. В місті дуже проблемне питання в участі в змаганнях, так як після початку повномасштабної війни команд залишилося дуже мало, тому будь-який турнір, ігровий досвід важливий для хлопців, щоб вони тримали себе в ігровому тонусі. Чотири команди бере участь, два тайми по 20 хвилин грають, команда з Херсона і три команди з міста Миколаїв. Футбольний турнір організували в підтримку херсонських гравців. Участь для усіх учасників безкоштовна, розповів Олександр Мунч, голова Асоціації футболу Миколаєва. Так, це перший турнір дитячий, де задіяна херсонська команда. З Одеси приїжджали хлопці, там з Кропивницького були, з Полтави, а ось саме з Херсону це вперше. В кінці турніру усі учасники отримали золоті медалі з першими місцями. Таким чином організатори вирішили підтримати миколаївських і херсонських спортсменів, говорить Олександр Мунч. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.